більше, ніж правда. Його персона представлення не потребує. Це ім'я знає кожен кримінальник, а оперативники в обличчя впізнають. Його перша ходка була ще у далекому 72-му. Загалом 6 судимостей і 23 роки за колючим дротом. За стінки ізоляторів, одиночні камери. Для людей такої категорії це ледь незвичне явище. І Воля виглядає, наче транзит. Це про таких, як він, співають у шансоні. Какая осінь в лагерях, кидайте листя на запретку, а я кричу, кричу шнырям, пускай лежать еще недельку. І теж Бутирка передає йому вітання. Лёре, огромний привіт від групи Бутирка. І він дуже порядочний і хороший чоловік, дійсно. Маловідома широкому загалу людина на прізвиську Лёра у злодійському світі – беззаперечний авторитет. Фамілія, ім'я, отчество. Лисенко Сергій Іванович. Сергій Лисенко, він же Лёра Сумський. Ви маєте там якийсь статус? Статус, наприклад, вор в законі, чи ні? Я не отрицаю це. Герой кримінальної хроніки в реальному житті складає враження достатньо інтелігентної особи. Я ніколи не участвував ні в виборах, ніколи не голосував, ні партії не підтримував. Важко й подумати, що цей сивочолий чоловік – один із найвпливовіших на пострадянському просторі. А скільки ви лагерів проїхали, вважали? Ні, дуже довго. В Україні, ні в Україні? Та й не в Україні, в Росії. Журналісти говорили з ним про численні затримання і за що його досі штурмують правоохоронці. Ми зараз накажемо, що кругом округи, у нас оружие много. І що, хтось на них сильно обращає внимание? Діли крайні там, кого є сім'я. Є сім'я ворог, значить, вони на них переводять стрілки. Вали розмову про таємниці злодійського світу. Ну що таке головний мир? Ви мені об'ясніть. Я не знаю, я його не знаю, що таке головний мир. Тобто, хто ворує, це їхнє діло. Ми що, можемо кому-то запретити ворувати? Був навіть біографічний екскурс. Його життєпис – готовий сценарій для блатного серіалу. Взагалі, я сидів на Олімпіаду, коли садили, мене теж посадили. Коли розкололся Союз, почав падати, оказується, у нас з'явилася організована преступність, мене теж об'явили. Приїхав на похорони к близькому чоловіку в Харків. З третього обыска оказалися у мене наркотики в машині. Це історія, взагалі, длинна. Але не тюремна лірика стала каталізатором розмови. Я в своєму місці теж не хочу спілкуватися, дівчинка, це не моє, це мені цікаво. Ви маєте там якийсь статус? Статус, наприклад, вор в законі, чи ні? Я не отрицаю це. За таку фразу в Україні надумали садити. По так називаємій честі, кодексу честі вору в законі, вони не можуть отрицати, що вони короновані вори в законі. Такий закон працював, ви знаєте, в Грузії, і цей закон нам дав шанс і право для того, щоб ми ізбавились від організованої преступності повністю. У Грузії за визнання коронації одразу дають 10 років. Правоохоронці хочуть і в нас подібне запровадити. Назвався злодієм в законі, вперед на лаву підсудних. Є статус злодія в законі. І конкретно він вже був би в кримінальному процесуальному кодексі прописаний. Це головне. Людина, яка є суб'єктом злочину, яка керує, яка скоординовує, яка збирає з цього гроші. Це є злодії в законі. Вони створюють статтю, вони хочуть садити за одне ім'я. Вони називають себе демократичною країною, вони хочуть в Європу, вони хочуть мене взагалі за одне ім'я садити. Хто такі злодії в законі? Я можу сказати, це образ життя. Як стають авторитетами? Та що таке коронація? К этим людям можуть обратитися всі. Любой человек обращается, они идут навстречу. За що відповідають злодії в законі та чому правоохоронці їх хочуть пересадити? Давайте так скажемо, чесно скажемо, кришують, там займаються серйозними преступними ділами. Життя за поняттями. Дивимось. Більше, ніж правда. Цей чоловік – справжній знавець злодійських канонів. Ну, я сам вже суджений, я сам просидів роки і все знаю знутрі.
За його плечима ледь не десяток тюрем, у сумі 15 років за колючкою. Ну, сидіть, ну, це як судьба ляже. Сидіть ніхто не застрахований. Сьогодні ти їздиш на машині, живеш в квартирі, завтра ти сидиш. Це твій дім тюрма. Виявляється, словосполучення «злодій в законі» насправді не зовсім правильне. Само понимание «вор в законе», оно тоже неправильно. «Вор в законе». Ну, нету такого «вор в законе». Это просто «вор». «Вор». «Вор в законе» — это вот депутаты, те, кто там законом прикрывается, это генералы, разные милиционеры. Вот это «воры в законе», которые крадут, и им все сходит с рук. На численних етапах він пізнавав ази цього замкнутого світу і тепер визнає свою належність до шанувальників злодійських традицій. Це треба тут розділяти. Да, це кримінал. Люди з криміналу. Але у них є свої принципи. Наприклад, вони тільки крадуть. Вони не вбивають, не торгують там наркотиками, ні там проституцією не займаються, там тим більше педофілією не приветствують. Справжній злодій має дотримуватись неписаного кодексу честі. Самі ж вони, к примеру, да, крадуть. Ну крадуть же опять же таки. Крадуть у тих, хто вже украв. Як правило, в чиновників, там зажравшихся в бюрократів, всяких там корупціонерів. Для нього є бандити, а є злодії. Авторитет не той, кого бояться. До нього прислухаються. Коронація. Що за коронація? Само слово, ну нема такого, щоб каких-то там коронацій царських особ. Ні, ну просто збираються люди, які видять, знають чоловіка по поступкам, пропонують його прийняти в сім'ю. Тобто ж цьому чоловіку можна дати ім'я, щоб він не колективно, а одна особа, скажімо так, правильно приймала рішення. У кримінальному світі слово «злодія в законі» фактично істина в останній інстанції. Це звичайні люди вирішують суперечки у судах, а крадії мають свою систему права. Это третейские судьи, понимаете? Это люди, которые ты пришел с ним по-человечески, по-простому, поговорил, и человек тебе бескорыстно поможет. Понимаете? А потом в знак благодарности за конфликт, там, если ты там что-то там поддержишь его, там отблагодаришь его как-то, вот с этого, в принципе, живет. С благодарностью людской за то, что они решают конфликты. Тюремна ієрархія. Хто такі баландьори, козли та блатні? Силою заставляють всю эту бідну черноту, этих мужиков нещасних, підчинятися этим блатним законам. Що означають татуювання? Персні, вот это дорога через малолетку. Скільки в Україні злодіїв в законі? Фамілія, отчество. Завський Андрій Степанович. На чому заробляє криміналітет і яку частину жертвують в общак? Фонд взаємодопомоги общак. Більше, ніж правда.